Мініагро, Київ, південь, селище Гливаха, 27 кілометр траси Київ-Одеса, відвантажуємо Оріон РФ-244. Доставка безкоштовна. Тракторець 23-го року. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Примусова гідравліка є в тракторі. Поїхали. Передок забули підключити. Підключаємо. Тепер їде. Мініагро, Київ, південь, селище Гливаха, 27 кілометр, траса Київ-Одеса. Так, щасливі власники. Власники щасливі? Будуть обробляти землю. Купували в нас Сінтая 244, а тепер трошки міняють на кращого трактора. Сінтая продали. Так, тут так само відвантажили фрезу 180-ку і сажалочку. Підем Тезюка. Площадка є, тракторців достатньо, запрошуємо, вибір є. Під любий смак. Гарного дня всім.